Реабілітація муркотінням. На Прикарпатті в одному з шпиталів з'явився кіт-реабілітолог. І якби з ним не боролися медпрацівники, він все одно ходить коридорами лікарні та провідує військових. І лишається з тим пацієнтом, у кого найбільший біль. Наша Жанна Дучак бачила кота-цілителя. Запригай. Що таке? Що таке? Що таке? Кликати його ніколи не треба. Завжди з'являється сам і непомітно. Застрибує на ліжко. Добріша душа. Да? Ось так в компанії кота бійці проводять практично кожен день. Але хлопці кажуть, досі не збагнуть, як той пробирається в палати. За ніч він може провідати всі палати. Зранку ми виходимо, вже його ніде немає. Коли він виходить, як він виходить з шпиталю, ніхто не розуміє. Ви запригне тут, вмоститься на ногу, спиш, думаєш, йолки-палки, а чого ногу, що там на ногі валяється, дивиться тіло. Євген з Кіровоградщини. Підірвався на міні на Донеччині. Вже другий місяць боєць при Карпатському шпиталі на реабілітації. Готується до протезування ноги. Каже, відновлюватися психологічно та фізично йому допомагає не тільки ціла команда медиків, але й цей кіт. А воно буває таке, що навіть такого з утра виходиш, блін, на то непонятні мислі в голові, щось сидиш, то не просто, ну я кажу, підняли, розбудить, забули, тут прибігає тіло з утра, кидається, то ще щось, ну, іменно з... Переключає тебе на позитивну волну. Звати кота Брас, або як лагідно всі його кличуть Брасік. Шпиталь його підкинули ще маленьким кошеням. Працівники кажуть, пожаліли хвостатого і залишили в себе. Зараз кіт – невід'ємна частина їхньої команди. Він спокійний, він залучений, він не тікає, він іде до хлопців, які чи кличуть його, чи навіть просто от в палату приходить. Не кожен кіт би це робив. І я сказав би, що то такий, як кусочок пазлика, якого нам бракувало, і який от саме підійшов. В медзаклад кота не пускають, кажуть працівники. Облаштували для нього місце в приміщенні поруч зі шпиталем. Брасік, куди покажемо журналістам, де ти живеш. Це дім Брасіка. Але кіт якимось чином непомітно щовечора пробирається в лікарню і ночує поруч із бійцями. Що було? Зайшов туди, запригнув на кровать до одного, подивився, що тут, ага, спригнув сюди, до мене заліз, подивився, побіг далі. Я забігаю всіх, так я чувствую, що то обход вечірній у нас іде. То є лікарня і не можна коту сюди заходити. І сказали, на зборах про то проговорили, вже десь лікарі за тим пильнували. Він все одно знаходить можливість прокрастися, ніхто навіть не бачив, як і коли. Бійці запевняють, Брасік – справжній реабілітолог. Відчуває, що в кого болить, лягає саме на ту частину тіла. Реабілітолог, він на вищому рівні. Бувають ж такі моменти, коли і настрою немає, і болі. Він як відчуває, от він заходить в палати і лягає вночі на то ліжко, кому найгірше. Не пропускає Брасі жодного тренування бійців, а коли заняття проходять на вулиці, ще й сам бере участь у них. Коли ми м'ячики беремо з хлопцями, займаємось, чи на карематах показуємо вправи деякі, то він з нами разом починає повторювати, імітувати. Медики кажуть, науково вже доведено, що кішки можуть позитивно впливати на організм людини. Коти, вони утворюють звук від 20 до 50 Гц, які заспокоюють нервову систему. І також вчені довели, що покращується регенерація саме кісткової системи. Починають краще зрощуватись переломи, якщо є якісь запальні процеси в суглобах, вони швидше проходять. Дуже добре, що він такий контактний, бо ну, справді бувають коти дуже незалежні, а Брасік, він дуже до всіх йде на руки швидко, він дає себе гладити, він якраз такий дуже компанійський. Працівники шпиталю кажуть, наразі думають, аби взяти ще одного чотирилапого в їхню команду – Брасу на допомогу. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.